найбільша резонансна новина, яка розійшлась після останньої твоєї публікації, що така певна Наталія Муха це має відношення до двох громадських організацій на Львівщині, які, власне, подавали заявки на систему «Шлях», і в яких є багато, ну, і багато випадків чоловіків, які не повернулись. І вона є, власне, дружиною швагра голови Львівської обласної військової адміністрації Козицького. І водночас я таки чула аргументи на його захист, що дружина швагра – це ні про що, це дуже далеке родичанство, щоб його звинувачувати. І друге аргумент, що родина Козицького є доволі забезпечена, можна сказати, багата. І він для Козицького займатися такими дріб'язками, як заробітками на шляху по 5 тисяч доларів, чи скільки там на виході після посередників, ну він би за таке не брався. Що б ти сказала у відповідь на такі аргументи захисту? Ну, я теж не вірю, що Козицький особисто брав гроші. Ну, то, як на мене, це доволі примітивно було би для нього брати ці кошти. І тому я думаю, що ну, такого не було, хоча хай це досліджує поліція. Стосовно цих двох фондів, насправді, ми бачили ці дві організації, вони були в лідеру і по кількості чоловіків, які взагалі вносили по шляху у Львівській області. Вони дійсно привозили гуманітарну допомогу. Але вони якісь не такі відомі, як ці громадські організації інші, які ми бачили в рейтингу серед лідерів по кількості чоловіків, яких носили до системи «Шлях». І тому ми насправді, коли побачили оцей от аналіз і що 200 чоловіків не повернулося від цих двох організацій, я була здивована відверто. Тобто я не думала, що там ці дві миколаївські організації можуть бути лідерами, тому що я, чесно кажучи, більше підозрювала такі організації, як «Чистий Київ» там, і решту інших, тому що ну, в цьому рейтингу було дуже багато організацій, про які ми вже писали, тому що були факти виїзду від них чоловіків, це було в судовому реєстрі, це були вже якісь відкриті кримінальні провадження, де йшло мова власне, там, про якусь кількість ухилянтів, які скористалися тим фондом, які гроші платили. Тому, коли ці дві миколаївські організації я побачила, я була здивована. По-перше, немає ніяких проваджень по їхніх організаціях, не скасовували дозволи на виїзд чоловікам, тому що там по деяких інших таких підозрілих фондах вже лова приймала рішення про те, що там по певних особах свої ж накази вони скасовували про право на виїзд за зверненням прикордонної служби. По цих двох організаціях цього не було, і тоді, коли я побачила це 200 людей, я справді, ну, мене ця інформація здивувала. Ми десь, ну, напевно, що більше ніж 2 місяці намагалися з пані Наталією сконтактувати, з керівником другого фонду, і ні на повідомлення, ні на дзвінки вони не відповідали. Я якось там ще до публікації постила от скрін переписки в моєму телефоні, от мої повідомлення людині, і що ця людина не відповідає. Я прошу, будь ласка, прокоментуйте 200 людей. І вона взагалі не відповідала на повідомлення. Як на мене, ну, нормальні фонди так не роблять. До вас звертається журналіст, який має підозру в тому, що ну, 200 людей не повернулося потенційно від цієї організації, ну, цих двох пов'язаних. Зустріньтеся з журналістом, з'ясуйте, ми ж надсилали списки цих чоловіків, давайте говорити, дивитися, що ж там відбулося. І на наші повідомлення ніхто не відповів. Насправді, я відчуваю певну вину, що я не дослідила оцей от родинний зв'язок, готуючи цей матеріал. Тому що він, напевно, що не був очевидним. Родичів ми дивилися, але отак далі в родину ми не заглиблювалися цих людей, які є керівниками фондів. Вже після нашої публікації один з телеграм-каналів опублікував інформацію про сімейний зв'язок. Він був трішки некоректний, але от ми дуже швидко перевірили, встановили точний зв'язок. І для мене факт того, що це родина, я була дуже здивована, чесно кажучи, зненацька мене ця історія захопила. Мені здається, що це потрібно ретельно перевірити, і в тому числі, чи не отримувала ці дві організації преференції в тому, щоб вносити чоловіків до системи «Шлях», в той час, як інші організації, їм було важко отримати таке право.